Для того, як Сполучені Штати надали дозвіл українським військам атакувати територію Росії, безпечна зона для РФ зменшилася на 16%. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Сполучені Штати все ще не надають дозволу на використання ракет «Атакамс» для атак на тил ворога. Це означає, що українським військам не дозволяється атакувати тилову інфраструктуру росіян, включаючи логістичні центри, командні пункти та пункти забезпечення. Аналітики зауважують, що політика США наразі захищає велику частину території РФ, де розташовані ключові тилові об'єкти, які використовуються росіянами для підтримки своїх військ на фронті. До нашого ефіру долучається гість Євген Магда, директор Інституту світової політики, з яким ми обговоримо, зокрема, і цю інформацію. Пане Євгене, раді вас вітати. Доброго ранку. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, пане Євгене, дійсно 16% за повідомленням Інституту вивчення війни наразі у нас безпечна зона, яка для Росії вона зменшується завдяки за рахунок тому озброєнню, яким західні партнери нам дозволяють бити. Але в тили американці поки що не наважуються нам надавати відповідні дозволи. Ну, які основні причини цього станом на зараз? І що може, власне, ці причини знищити, нівелювати? Найближчим часом? Очевидно, що Сполучені Штати сприймають подібні удари як сигнал про ескалацію, і вони в даному випадку діють в річищі заяв Владимира Путіна про те, що Росія воює з НАТО в Україні. І їх нерішучість, вона, в принципі, як на мене, тільки провокує Росію на подальші активні дії. Тому нам буде в цьому сенсі достатньо непросто, але що ж, Україна вже понад 830 днів веде війну широкомасштабну з Російською Федерацією, і далеко не завжди західна допомога відповідає нашим надіям, сподіванням та й, власне, обіцянкам наших західних партнерів. Але це не привід, я думаю, опускати руки і якось іти на якісь зміни в нашій політиці. Тому, знаєте, ці цифри, вони, я сподіваюся, вони знаходять, в принципі, ну, я б сказав, відображення у зменшенні наших втрат. І це головне. А все інше, то вже будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Ну що ж, поговоримо про вибори до Європарламенту. Були ці вихідні такими визначними зараз для саме цієї інституції. Отже, про попередні підсумки зараз хотілося поговорити. Трішки інформації зараз нагадаємо нашим глядачам. До Європарламенту проходить більше ультраправих та консерваторів. В Німеччині партія канцлера Олафа Шольца посіла третє місце після проросійської альтернативи для Німеччини. На першому місці опозиційна консервативна християнсько-демократична спілка, християнсько-соціальна спілка. У Польщі переможцем стала громадянська коаліція прем'єра вже Туска. На другому місці партія «Право і справедливість» Дуди. В Угорщині перемогла партія Орбана. В Австрії ймовірним переможцем стане партія Свободи. Вважають її теж частково проросійською. В Словаччині на виборах перше місце посіла словацька опозиційна партія «Прогресивна Словаччина», а партія прем'єра Фіцо на другому місці. В Греції першість отримав рух «Нова демократія» прем'єра Кіріакоса Міцотакіса. В Іспанії перемагає опозиційна народна партія. Проукраїнська європейська народна партія, яка є найбільшою групою в Європарламенті, лідирує. І у новому парламенті вона може отримати 180 із 720 місць. Пане Євгене, наскільки для вас очікуваними є такі результати? І якщо, давайте ще нагадаємо про важливість все-таки для нас цих виборів і які рішення потенційно може ухвалювати або навпаки гальмувати Європарламент, важливі для України. Будь ласка. Європейський парламент не працює в форматі, я б сказав, ухвалення тактичних рішень. Він визначає стратегію Європейського Союзу стосовно і самого розвитку Європейського Союзу, і його подальших перспектив співпраці з тими країнами, які є партнерами або, власне, є опонентами Європейського Союзу. Тому мені дуже цікаво в цьому контексті, при тому, що я не заперечую можливості
Урсули фон дер Ляєн залишитися на посаді президента Європейської комісії, суто арифметично така можливість на сьогоднішній момент існує. Хоча я думаю, що ми станемо свідками достатньо цікавих переговорів про обрання президента Європейської комісії. Але як це буде корелюватися з обіцянкою, не обіцянкою, а пропозицією в виступі перед депутатами Європарламенту вже, можна сказати, минулого скликання, восени минулого року, коли Урсула фон дер Ляєн розмірковувала про те, яким стане Європейський Союз, коли у нього буде 30 плюс членів. На мою думку, результати виборів до Європейського парламенту продемонстрували, що перспектива розширення Європейського Союзу протягом останніх 5 років реалізовуватись ніяк не буде. Ну, немає на сьогоднішній момент країн, які можуть цей шлях подолати. У всякому разі, станом на сьогодні, це сприймається саме так. Тому ми маємо бути до цього готовими, ми маємо це усвідомлювати і маємо, я думаю, звернути значну увагу на тих політиків, які пройшли до Європейського парламенту, насамперед у прикордонних з Україною країнах. Тому що ми будемо спостерігати за тим, як саме ці політики, вже маючи мандат депутатів Європарламенту, будуть робити заяви стосовно України, будуть формувати політику, в тому числі впливати на політику стосовно України. І це теж достатньо вагомий фактор. Це зрозуміло, що час покаже, але от зважаючи на цей графік, який зараз ми показуємо на екрані, можуть бачити наші глядачі стосовно того розкладу сил, який маємо, все ж таки, ну, зараз можемо констатувати, Європа дуже прихильна до України, особливо після останніх рішень, і деякі країни навіть змагаються у лідерстві щодо того, хто найбільше допомагає нашій державі. Ось цей розклад сил, да, і оце основне і ключове, що для нас важливо, аби об'єднана Європа допомагала дедалі більше. Чи може це змінитися, зважаючи на останні вибори і голосування, оскільки, ну, як виходячи з цієї інформації, яку мій колега озвучив, є кілька проросійських сил, напевно, які корумповані Російською Федерацією, адже це така звична практика для наших опонентів, а вони все ж таки здобули певні місця в парламенті. Я хочу нагадати, що Росія не просто має значний досвід у тому, щоб надавати фінансову допомогу різним європейським політичним силам, в тому числі, так би мовити, під чужим прапором. Але хіба Марін Ле Пен та її політична сила набрала 30% тільки завдяки тому, що в неї колись Росія вливала гроші? Я думаю, це буде надто поверхове пояснення. Хочу нагадати, що свого часу, ще в часи економічного розквіту «Газпрому», Росія, наприклад, підтримувала одночасно Романо Проді і Сільвіо Берлусконі в Італії. І там давала різні, так би мовити, фінансові і інформаційні можливості. Або Васлава Клауса та Мілоша Земана в Чехії. Тобто гра з різними політичними силами для Росії – це не новина. І те, що, ну, подивіться, добре, альтернатива для Німеччини була змушена фактично відмовитись від двох своїх кандидатів, від Петра Бестрона і від Максиміліана Кра. І що, це завадило їй стати другою на виборах до Європейського парламенту? Я про те, що треба говорити не тільки про російський вплив, а треба говорити про те, що ми самі маємо бути готові до змін, які відбуваються в Європейському Союзі. Ми самі маємо говорити про те, що ми маємо спиратися на наші національні інтереси і дивитися на те, як вони корелюють з інтересами об'єднаної Європи. І це буде якраз правильний і
адекватний, на мою думку, підхід. Пане Євгене, а підкажіть, будь ласка, якщо ми вже заговорили про цю корупційну складову, дивилася я інтерв'ю Майі Санду, президентки Молдови, яка говорила, що цю готівку з Росії перевозять, ну, фізично, да, там потягами навіть ловлять, значить, цих перевізників, цих корумпованих різних чиновників, їхніх поплічників, ну і, власне, ці гроші забираються. Невже після того, як Європа заморозила російські активи, там створює різноманітні санкціями їм проблеми. Ось цю складову не можна викорінити. Ну, на цьому рівні, коли ці готівкові, да, грошові кошти завозяться фізично, ну, там, мішками, я не знаю, там, сумками або яким чином. Невже цьому не можна дати раду? Почекайте. Молдова поки що не член Європейського Союзу, тому тут все таки трошки для інша прикладу. Гра. Ні, тут трошки інший приклад. Тому що Молдова межує тільки з двома країнами, з Румунією і з Україною, і відповідно зрозуміло, що влаштувати авіаконтроль, ну, контроль безпеки на єдиному аеропорту міжнародному Кишинеу, це достатньо просто. Тому перекидати гроші через відповідні банківські можливості, це набагато складніше. Тому доводиться працювати саме в такий спосіб. А власне, ну, обсяги бізнесу, які на які Росія впливає, я думаю, вони в Молдові не є надто великі. Тому тут немає нічого дивного. Я все-таки хотів би повернутися до іншого, до того, що буквально нещодавно, минулого тижня, здається, вийшло розслідування, що російська організація фінансує різноманітні політичні сили, впливає на медіа в вибачте, в країнах Європейського Союзу тощо. Це що, було відкриття? Чи про це не знали спеціальні служби відповідних держав? Чи те, що вони заборонили, наприклад, 2,5 тижні тому цей Voice of Europe та РІА Новості? До Voice of Europe причетний Медведчук та його поплічники. А РІА Новості – це державна російська інформаційна агенція, яка виступає останнім часом носієм фейків. Тобто Європі досить часто не так бракує рішучості, як я б сказав, що бракує усвідомлення того, що Кремль не буде грати за певними правилами гри.